ж не була вузесенька стежина. Там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на 12 верст. І Божа мати плакала сльозами. Та поможіть нести ж йому той хрест. Чи ви не люди? Що за чудо сія? Дають старцям, підсаджують калік. А тут же йде, ну добре, не месія. Людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближче. Хтось навіть підбадьорює. Терпи, вже он Голгофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати б зброя, це хіба єдине? Так що б зробили стражники юрбі? А в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі.